Прогноз погоди на вівторок, 31 жовтня. Схід сонця 7 година 32 хвилини, захід 17 година 38 хвилин. Місяць у Рибах, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -6,7. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – +29 у 1960 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 31 жовтня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура +5 градусів, а в день +8 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +4, +6 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +6, +8 градусів.